футбол, и там оценка. Всем хочет. Привет! Начинаем новый влог. Мы сегодня всей толпой едем в музей авиации. Наш? Да, нет, 2 минуты еще показывает. Сейчас мы ждем трамвай, будем ехать. Сегодня вроде тепленько, бо вчора ми замерзли сильно, сьогодні вроді тепліше. Да? Надо було рудити. Ну то це треба було зразу глянути, а вже зараз що? Це ми на Рондомогильське знаходимося. Ну це типу так, ночний, коротше. Для тих, хто утром, рано утром. Тут показує до нашого, на табло, до нашого трамваю 1 хвилина осталося. Бачите? Ростик, давай мені руку. А вот и наш трамвай. Яка в нас зупинка? Четвертая. Музей літництва. Мені здається, там отак диван ми зайдемо. О, там такі круті дивани. О, то це сьогодні взагалі там може бути. Багато людей. Чим так не... Вже ми їдемо. Машку поставили, я держу, щоб спиною обпиратися. Все, ми вже підходимо. І вони вже всі пищать, бо побачили перший самоліт. Аманасія забув телефона, щоб собі сторізи знімати. Воно ти платиш, звісно, там. Куча всяких приколів тут є. День рождення. Музей. Пошлите до кас сначала. Це, мабуть, винт самоліта, гляньте. Ого! З винтом тебе? Мабуть, краще вспишку відключити. Такий костюм. Директор. А, це. Дуже сильно чисте стекло і все прям відображається. Вот еще костюмы. Макет самолета, да. Бачишь, макет вертолета. Иду сейчас. Ты эфир прямой включать будешь? Коллекционные монеты. Музея літництва. Или ему карточка вообще? Я не знаю, чи можна. То в мене є. Карточкою можна, а от. Моєю карточкою чи можна? А, ну. Сюди ж вони кидати. Я не знаю. Є в тебе 8 злотих? У мене є. Ну то кидай. Показано, куди кидати. Чуєш? О, є. А ну. Кажи. Прикольно, Саша? Ну, тебе надо макросъемку. А ну, Минася, покажи. Клади на ладошку просто. Это лучше вам дома показать уже на этом. Ладно. Самолеты начинают. Там отей, бачите, можно. Все. Дети, какой вертолет. Потом, мама, сфоткаешь меня? Сфоткаю потом, да, сфоткаю. Вертолет. Вертолет? И он вот да, нет, ты че? Ну, я летал на Ми-8. Боже, круто. Ну, в смысле, что пассажиром. Он там больше не мог. Глянь, какой мелкий. Стасик, ну як? Мама, я прямо в эфире. Стасик в шоке ходит. Да, дуже круто. Вообще. И 4%. Тільки не на що не нажимай, а то зараз ще взлетиш.
Я хочу тоже походку. Я думала, залезть ты хочешь. Татик, Манась, тоже будет залазить в самолет? Я еще коктейль, если вы не против. Вы же не против, чтобы я сделала? Саш, на. Слухай, вкусно кава, потом еще надо будет. Можно? Таких крутых музеев. О, там сзади тоже можно сидеть. У меня самого сзади. Пустите потом Стасика тоже за штурвал. Я... Все, вылажьте. Мама сфоткала їх? Ну, дай вони посидять. Хорошо. Я тоже хочу заводить мама сфоткала. Сейчас. Тебе сфоткать біля самолета? Бородач. Чуєш? Тебе сфоткають біля самоліта? У вайбері на заставку поставиш. В якому віді? В якому? Нормальний в той від. Треба прийти сюди, взяти костюм якийсь. Льотчика? Очки. Угу. Тебе фоткають ще так? Давай. Стасик фоткається біля всіх самолітів. Ще? Все. Діти залазять в самоліт. Привіт. Подивіться всі, я вас сфоткаю. Стасик, махайте. Ти візьми більшу. Та я і так, і так. Ну да. Все, а теперь я лечу. Я нажимаю на педаль, мама. Газу. Педаль не газ. Педали не газ. Педаль это совсем другое. Газ всегда на ручках. Ну вот смотри, на рукоятке там должно быть типа. Саш, сідай, там он місце є. Саша не доспала у нас. Саша, теперь ты залазь за руль. Стасик, сідай за штурвал. Давай, Стасик. Сейчас нема очереди, хай посидять. Мама, дивися. Ага. Прям як у маршрутці. А як воно все піднімається? Типа шестиместно, да, получается? Показати вам все надо. А це перетирати 45 на сходку. Стасик, ти прям такий. Віражи. Все, давайте, уже вон хлопчик знову хоче. Все, давайте. Йдемо, дивіться. А он ще щось, Саш. Дивіться, різні модельки. Щас я спочатку. О, дивіться, вам вже прилетіло. Я там бачу. Модельки такі. А вот это самый первый вроде вот командировщик такой. Да, вроде был он. Что самый такой был мощный. Так, тут парашют. Одетый и лежит поряд. А тут еще, я так понимаю, это запакованный парашют. В рюкзак чи... В общем, не дуже я розбираюся. Це ми перейшли вже в другий зал. Ні, це ще перший. Це другий. Другий на вулиці. Чого? Це ми перейшли? Ти просто, ось додивися. Ось до перший зал. Хіба просто за поворотом? Ой, все, іди. Дуже сильно умні ви всі. Так. Да. Вже карта показує. Ось туалет є в першому відділі. Учебный типа. Это катапульта, кресло. Вон моделька, это пластмассовая или деревянная? Не, пластмассовая. Давай тебе. Давай с пулеметом фотографируй. Хочешь? О, уже папа Станция. Продвинутый, уже фотографировать может. А? Не знаю, что это. Сильник, турбо, де, турбо, одр,
Жутовый, не знаю. Что там? Ага. Мама, мама, попалась ли на супергероя? Чего? С папой. Что, если бы вы нас не спасли, мы бы уехали. Вы бы уехали. Да. Может, так, может, був такий план, щоб ви уже уїхали? Все, іди вперед, іди. Іди. Таке. Ти таке хочеш? А цього не таке? Не таке, а яке? Цього не надо. Лего? Так. Ні, Лего не. Лего Артур взяв. Дивись, вот ще Стасик, вот такий є. Глянь, такий воєнний самоліт получиться. Може, такий хочеш? Що скажеш? Так. Да? Да, так. А цього не надо. Ну все, от ходь, поки ти не передумав ще. Що це, дубинки якісь? Як тобі такі? Зонтики. А можно не такие? Сыки такая футболка стоит. Вот, наверное, на этикетке дивись. Все, значит, я могу брать эти такие? Сыки? 65. Дорого. Да. 65. 65 злотых. Такая футболка, чтобы не каждый день ты носил. То что? Вот я бы себе курточку. Ну, потом. Класно, правда, тут? А походиш мене до макет за рульом? Потім ще на вулиці є самоліти. Все, ми вийшли ще на вулицю, тут теж куча самоліти. За шторма мало сісти? Поліцейський вертольот, Артур, так? Мене! Алло, давай мене. Вставай. Хочеш? Хочеш? То візьми собі каву якусь візьмеш, Саш. Мама, я тут у вертольота. Саша ушла. Каже, що їй неінтересно, ушла. Вертольот Іоанна Павла ІІ. Комфортненько так, комфортненько. А от кабіна. Нам. Тут окна квадратні, а ви ж на ній стоять круглі такі, іллюмінатор. Ого, це можна сідати? Сколько там? Скажи. Ага, прикольний самоліт. Це, в общем, вертольот Іоанна Павла ІІ. Ти сказав, так? Да? А, ладно. Папи Римського, в общем. Папи Римського? Мама, це... Папи Римського, мама, це? Ага. Мама. О, а це що, це танки? Ні, це танки. Жалко, що нам ніхто не розкаже, що це. То що це, Саш? Ага. Це для того, щоб бачити самоліт. Бачиш, що система двойна. Самоліт летить. Ага. Мам, самоліти летить сюди. Ага. Типа одна засікає, а друга лупить, чи що? Мамі, приземляйся сюди. Дивись, він сюди приземляється. Оля! Типа це локатори, коротше. Мам, дивись! Той самоліт сюди приземляється. Пошли дивиться. Це такими системами ПВО, бачу, в Україні ракети збивають. Не такими? Ну, в смислі, я маю в виду взагалі, що такими системами.
Оце, типа, Саша, це так ракети випускають, да? Ті, що не з самолітів випускають, а просто. Ну, це вже стара ракета. Ні, ну це понятно. На ходу вже старовинна система там правда. Ну, це Іскандер. Це ж якраз потім. Там сразу локатор стоїть і сразу ракета стоїть. Мама, мама. А раніше такое, я не помню, я коли папа служив в ПВО, а мама була в ракетчиках. Я там в ракетной части. Я помню, такие ракеты стояли, да. Такие там по 4 штуки было. Мама твоя в ракетчиках? Ну, тут смесь топлива с хлорозом смешивается. То есть она потом в состоянии нападает, и она вот дальше летит, вот здесь тоже находится, а там уже боевая головка находится. Там вот именно вот то яка часть отпадает? Оця по білой оце? Я не знаю, что по білой. Вот это здесь она типа для запуска идет и ну, для ускорения. А потом уже летит вот эта. Подожди, часть. Папа, он рассказывает. Я думаю, там тоже щось. А может, не, а ну, не знаю. Я тебе знаю. И ты загляни. Я знаю, на все боевая часть. Надо посмотреть. Это космонавт. Где капля? А, оця, як це воно зветься? Я забула. А, там тоже? А, капсула. Капсула, типа? Ні, це типа, ну, для испытания, там, типа, давление, как-то, чтобы они сказали. Ясно. Настя, ты таких камерах, короче, это, отсюда вдаю! Создают все условия, типа, полета, да? Там мусор. Да я ж говорю. Дивіться, тут запчасті різні. Що? Що? Ти мене не розумієш? Що? Що я тебе не розумію? Телефон типу дати? Бачиш? Угу. Тут пахне такою свіжою цією змазкою. Угу. Ну, сейчас дам, ну. Ходить тошняка, я телефона для сторізів просить. Ось так, великий такий зал. На, Манасі. Да, Ростик. Що там? Ну, запчасті різні, бачиш? А вот еще там шесть ростик. Короче, выбираешь, какой двигатель. Угу. Более старый, уже радиальный двигатель, а это, ну, и целый список. Угу. Например, есть, вот Мерседес. Вот что такой двигатель. И вот разный. Угу. Можно его ходить. Угу. Да, видишь, это был как его, амфибия. Самолет амфибия на воду мог подниматься. Прикольно, скажи. Дунк, я в Калининграде. Папа. И? Если туда, там второй самолет. Сегодня на коляске там рядом садились, и там, короче, на колеса значок был БМВ. Надо себе что-то такое. Майбах, чуешь? Угу. Крутая машина сейчас считается. Великобритания. Ну да, это же английский. Те, когда-то они самолет тоже выпускали. Майбах. И это мерседесовский тоже английский. Да? Я не читала. Це німецькі самоліти, каже Саша. Получається, в цьому музеї самоліти з 1914-го. Угу. По 2014-й.
воспаление. Ми тільки що Ростика потеряли були. Ходили, тут знаходимо Ростика плачущого. Він, оказується, потерявся і не міг нас знайти. Да, Ростик? Рості. Ти був на тій стороні? Пішли на виход уже? Ми це бачили вже давно. Ребят, мы поднялись по ступеньках, и тут получается, дивіться, такий обзорчик. Такі самоліти знизу. Ой. Настя, одійди від мене. Неадекваша. Знизу під нами вертольот. Такий. Така музика прям. Пожарний самоліт? Ні, пожарна машина. А, машина? Де? Я не бачу, мені звідти не видно. Де? По дорозі побіг. Да? Да, там така типа штука в нашій, можна дивитися. Типа як труба обзорна чи що? Ні. Ну, пішли глянемо. Что это? Радар типа чи що? Не, глянь, типа ти наводиш на самоліт, там видно, як він летить, типа. А на другой. А на другой. А ну. Десантники прыгают. О, да. Десантники прыгают? Прикольно. Ух ты. А мне видно тут? А эти два года. Что, мне в тишке тебе видно? Мама, дивись, ой, что прыгают. А мама тебе где? Подожди, а тут что-то переключается или нет? Нет, оно просто так. Чушь? Мама, мне стой, это ж ты. Давай. Сейчас выйду. Артур. А что там? Хорошо используем еще и против танков. Давай. Чего не буду? Долго. Давай, Роси, до тебя поднимем. Чего? Муж, кому-то ты... Бачиш? Прикольно. Така атмосфера тут створена, даже музика, відео йдуть. Воно ще й увеличує, прикольно, що, бачите, увеличує, от фотку береш і збільшуєш собі, або зменшуєш, клас. Стасик, Стас, іди подивися, ось яке у папи інтересне, іди сюди, ходи. Іди сюди, іди сюди. Як на комп'ютері, подивися. Попробуй так. Зменш його, попробуй. Як на телефоні ти у мами робиш. Попробуй його увеличити. Розтягуй його, щоб він великий став. Ти його крутиш. Ти його не крути. Увеличуй, отак от пальці. Так, розтягуй. О! Бачиш? Клас. Вже Стасик втомився. А там ще симулятор є.
хлопці стоять в очереди. Не знаю, да вряд ли. Ну як? Тебе ігра така? Артур, після Манасії? Гра після Манасії. Ты тоже хочешь? Хорошо. Ты тут нажимаешь, чтобы стартовать. Все, стартовать. А все, набивать это... Взлетаешь, Артур. О-о-о. Все, ведь дальше забьете. Там можно нажимать, Артур. А мне приземлиться надо? Тепер Ростик летить. Артур уже розбився. Вірніше, Артуровий самоліт. А це повертання, а це...